Доброго вечора, ми з України. Сьогодні ми будемо збирати новий механічний конструктор від компанії Vietor Models – Bike Chopper V1. Ну як нова модель? Для мене вона нова, бо такої я ще не збирав. Але насправді ця модель одна з найперших в лінійці конструкторів Vietor Models. Тому мені дуже цікаво побачити, з чого розпочинався шлях одних з найкращих конструкторів у Європі. Чому особливість конструкторів Vietor Models? По-перше, це єдині механічні конструктори у світі, які збираються з пластика та дерева. Пластик – це корпус моделі та всі рухомі запчастини, тобто це практичність, а дерево вже для гарного оформлення зовнішнього вигляду. Модельками можна як гратися, так і просто насолоджуватися зовнішнім виглядом. По-друге, конструктор виготовлен та розроблен в Україні, і аналогів просто нема. Це дуже круто. І одразу хочу сказати, що в такий непростий час для України, якщо ви придбаєте цей або інший набір, то 10% від суми замовлення підуть на допомогу ЗСУ. Давайте підтримаємо хлопців та нашу рідну Україну. Оформити замовлення можна з будь-якої точки світу. Ось так буде виглядати наш байк після збирання. 211 елементів, збірка без склею, вік 14+, рівень складності низький. В моделі буде справжній двигун, на якому байк зможе проїхати дистанцію до 5 метрів. Сайт vietormodels.com, посилання на який залишу в описі до цього ролику. До комплекту входить дві пластикові пластини з елементами для збирання. Та одна невеличка дерев'яна пластина. Сталева пружина для двигуна. Маленький шматочок парафіну для змащування рухомих елементів. 4 гумових прокладки. Також ось такий дерев'яний ключ для вилучення елементів з пластин. Далі докладна інструкція в чітких малюнках, інструкція покрокова. І також турботою про нас в наборі ми маємо ось такий гарний маленький рушничок. На ньому дуже зручно збирати наш конструктор, бо на ньому дуже добре видно всі пластикові елементи. Тобто все, що необхідно для збирання, ми маємо в комплекті. Для того, щоб збирати конструктор, не потрібно мати якісь інструменти або якесь спеціальне місце. Можна збирати, як я, на кухні. Тут в мене чайок, тут в мене смачне печиво, а тут в мене згущоночка. Отак, добре. Тобто, все в мене для того, щоб успішно зібрати конструктор, є, тому можемо приступати. Супер. Час проведу з користю. Розпочинаємо.
Приблизно 3 години, банка згущенки та пакет печива, і мій байк повністю готовий. Подивіться, який він вийшов фантастичний. Я зібрав майже всю колекцію конструкторів Вітер Моделс. Я не збирав ще тільки шкатулку для прикрас, а от техніку я зібрав всю. І всі конструктори, вони насправді невеличкі. От подивіться, який вийшов байк. Байк, до речі, самий маленький в лінійці конструкторів Вітер Моделс. Подивіться, він як моя рука. Тобто багато місця вони вас не займуть. Можете завести собі якусь поличку і розставляти свої конструктори. Наприклад, той самий, який я збирав літак, гелікоптер, машинки, вони будуть більші. Бо там і функціонал в них побільше. Там взагалі гелікоптер, це просто якась пісня. Він неймовірно фантастичний, як самий літак. Ну, взагалі, всі конструктори Вітер Моделс прикольні. І от якщо в машинки повинні відчинатися дверцята, то вони там будуть відчинятися. Якщо гелікоптер мусить літати, то він буде літати. Я збирав всі конструктори, відео є на моєму каналі, можете подивитися, можливо, вам щось сподобається. Але я впевнений, що вам вони сподобаються. Так от, байк в нас самий маленький. От такий, як моя рука. Що ми тут маємо? Так, у нас обертається заднє колесо, у нас обертається переднє колесо. Як ви бачите, що є холостий ход, і це означає, що дитина, наприклад, зможе гратися. Наприклад, різні дерев'яні просто моделі там такого не мають. І, наприклад, якщо ви не взвели механізм, то обертатися колеса вони не будуть. Вони просто як в позиції стопи можна щось зламати. У конструкторів Вітер Моделс такої проблеми нема. Тобто є холостий ход, можна гратися. Так, в нас є от така підставка. Тобто ми можемо її і поставити байк, задати якусь круту позицію і милуватися, що в нас вийшло. Але так само ми можемо обрати підставку, і байк так само буде стояти. Так, в нас обертається кермо. Ага. І в нас є 4-циліндровий двигун, в якому там бігають отакі от штучки. Не знаю, як вони називаються. Так само в нас є ось такий рычаг. Так, у нас є позиція стоп і є позиція старт. Ставимо позицію стоп, робимо 14 обертів на 180 градусів. В принципі, можемо зробити трошки більше, для того, щоб затягнути ось цю пружину до кінця. Тобто можна там, напевно, десь 20 обертів. Думаю, що досить. І тиснемо на старт і дивимося, як в нас обертається колесо. Ух, який міцний вітер у мою руку. До інструкції в мене взагалі немає ніяких питань. Вона чітка, зрозуміла, великі малюнки, тобто все видно, яку деталь взяти і як з'єднати з іншою деталлю. Інструкція гарна, пакування гарне, а сама модель просто фантастична. Тому, кому сподобалася така модель, або хто хоче подивитися, які ще є моделі, ссылка на придбання буде в описі до цього відео. Дякую за перегляд, давайте підтримаємо Україну, давайте підтримаємо хлопців. Слава Україні!